8 в Україні. Інформаційний ранок на Інтері триває. Я Олександр Просяник. Вітаю. Одного українського бійця поранено на сході країни минулої доби. Російські бойовики відкривали вогонь 19 разів, здебільшого на Приазов'ї. У районі Гнутового застосували важкі міномети. Українські військові відкривали вогонь у відповідь. За даними розвідки, 3 окупантів знищено, 6 поранено. Сьогодні на лінії розмежування ворожих обстрілів поки що не було. У Краматорську на Донеччині проведуть заходи протидії терористичним і диверсійним загрозам. Про це повідомили у штабі операції об'єднаних сил. Триватимуть вони 2 дні – 31 жовтня і 1 листопада. Військові закликають мешканців не виходити з домівок без нагальної потреби, звертати увагу на підозрілі предмети, мати при собі документи. Нагадаю, на час окупації Донецька Краматорськ став місцем розташування переважної частини обласних органів влади Донецької області. Росія розмістила щонайменше 13 комплексів радіоелектронної боротьби «Самарканд» на низці напрямків, зокрема в Калінінграді. Про це повідомляє «Інтерфакс». Окрім кількох російських областей, їх розгорнуто також у Краснодарському, Приморському краях, Єврейській автономній області і в Білорусі. Комплекси дислоковані на об'єктах військово-морського флоту Російської Федерації. Російські військові жодного разу офіційно не розкривали призначення цього комплексу, його характеристик. Нагадаю, в НАТО неодноразово звинувачували Росію в мілітаризації Калінінградської області і модернізації військових об'єктів у найзахіднішому регіоні країни. На Дніпропетровщині підлітки знущаються з тварин. Господарі знаходять своїх котів і собак покаліченими та вже бояться випускати їх на двір. А дільничний не поспішає приймати скарги. Докладніше в наступному матеріалі. Наталія боїться показувати обличчя, аби її не впізнали живодери. З кота жінки Лео невідомі познущалися двічі. Поломані були лапи, хвост. Кот попав в лікарню. Після лікарні пройшло 3 тижні. Вийшов на вулицю, прийшов вже майже без хвоста. В Олександрівці ось уже рік, як додому чотирилапі повертаються скалічені, а з десяток котів взагалі зникли, кажуть жителі. То, що я знаю, то, що подожжені, поломані ноги, прив'язані к ним проволоки, збиті. Некоторі знайдені мертві, замучені, некоторі приходили, єлі живі. Люди впевнені, над тваринами збиткуються 5 місцевих підлітків, кожному не більше 10 років. Мужчина услышав писк собаки, кинувся посмотреть, що случилось, увидів дітей, які іздіваються над собакою, б'ють її. І він подошов, сказав, що ви, відпустите собаку, вони послали його на 3 букви, сказали, наша собака, дядя, не лізь. На подвір'ї жінки, чиї 3 котів постраждали від рук живодерів, кістки тварин та купи шерсті. Однак із журналістами вона спілкуватися відмовилася, боїться. Люди розповідають, підлітки вже скалічили близько 30 домашніх тварин. Звернулися до поліції. Участковому ми хочемо колективно всій Олександрівці, всій громаді зібрати підписи максимально, щоб предотвратити цей ужас і наказати винних. У поліції для пошуку живодерів бракує часу. У мене не було часу, вони до мене звернулися. Я їм сказав, проконсультував, куди потрібно звернутися. Вони чекають від вас шаблона для колективного заявлення. Тепер жителі збираються подати колективну заяву до поліції, аби живодерів таки знайшли та покарали. А хатніх улюбленців тим часом тримають удома під замком. Ольга Клюєва, Олена Менделюк, Іван Біленко. Новини телеканал «Інтер», Дніпропетровська область. Сам у школі на Львівщині у віддаленому невеличкому селі навчається лише один учень. Чому так сталося, розповість наш кореспондент Галина Якушко. Ані завуч, ані директора, ані списаних домашніх завдань. В селі Батьків за сотні кілометрів від Львова у початкову школу ходить лише один учень – Назар Піган. Не йде до школи, він щось хоче знати. Він чимось зацікавлюється, він знає, що завтра його запитає. От прийшов англійську, завтра англійська. Мені питання було дати відповіді. І він вже шукає, що він має вчити. Мама, є, ні, де мама не поділась? Мішунчику. Аби навчати Назара, на роботу з декрету спеціально вийшла сільська вчителька. На уроки витрачає 1,5 години на день, по 15 хвилин на математику, читання та англійську, трохи більше на інформатику та природознавство. Мені з ним добре співпрацювати, бо він, що запитає, він відповість. Не хотіла, бо то ще маленька дитина. Дитина не має 2 роки, самі повинні зрозуміти, що то є дитина 2 роки. Ну, то ж маленький ще, він постійно хоче мамі. Я була не в захваті від цієї роботи. Другий клас, де би він
міг тут навчатися. Ось оцей клас вже другий місяць поспіль запрошує Назара, директор школи із сусіднього села. Обіцяє возити учня автобусом-школяриком або особисто. Чоловік живе по сусідству з хлопцем. Все, аби дитина не росла замкненою. Просто як сприйме колектив, якщо дитина прийде в п'ятий клас? Розумієте, що таке одна дитина, яка не спілкувалася в колективі, і приходить зовсім другий колектив? Зовсім друге. Це ж ніхто не задумується. Щодо замкнутості хлопця, директора просить не турбуватися сім'я Назара. У ній 8 дітей, майже всі хлопці. Сама старша 22, а самі менші 7. 8 неділі буде. Так, виховуємо. Як? Навчимо поганих слів говорити. А чого? Ви його ніхто не навчить без школи? Так. Галина Якошко, Юрій Голубін, КАП телеканал Інтер, Львівська область. В Індонезії виявили місце падіння пасажирського Боїнга 737, який зник з радарів. Літак впав у море біля острова Ява. На облаку було 188 людей. Поки що невідомо, чи хтось із них вижив. Лайнер втратив зв'язок із землею за 13 хвилин після виліту з аеропорту Джакарти. Він прямував до індонезійського міста Панкал-Піланг. Внутрішній політ мав тривати трохи довше години. Керівник агенції з надзвичайних ситуацій опублікував фото перших знайдених уламків та особистих речей пасажирів. Пошукова операція триває. Уже добу шукають пасажирів автобуса, який впав у річку в китайському місті Чунцин. Двох знайшли мертвими у воді. У салоні було понад 10 людей. Автобус зіткнувся з автівкою, яка їхала на зустрічну смугу і злетів із 60-метрового мосту. За даними місцевих ЗМІ, він занурився на 80 метрів під воду. Червоний рівень загрози оголосили на півночі Італії через негоду. Найвищий рівень небезпеки у 5 північних провінціях. Там вирують зливи. Пориви вітру повалили дерева та рекламні щити. За прогнозами свого опіку, негода досягне сьогодні. У Лігурії та Фріулі-Венеції, Джулії, також у Римі, влада розпорядилася зачинити садочки та школи. Про ризики зсувів ґрунту поблизу річок попередили і у провінції Венето. Серфери в костюмах до Геловіну. Таку дивовижу спостерігали відпочивальники на одному з пляжів Каліфорнії. Напередодні Дня усіх святих десятки місцевих приборкувачів дощок вирішили розважитися самі та повеселити глядачів. Як це було, розкаже Ольга Жидецька. Традиційні геловінські персонажі – клоун, людина-павук, навіть сексапільна порноакторка. У кого тільки не перевтілювалися любителі піймати хвилю на пляжі Ньюпорт. Дебі Фалес вбралася як зірка дорослого кіно Стормі Деніелс, відома своїми скандальними походеньками з американським президентом. Каже, жодного підтексту, просто заради сміху. Якщо ти не можеш посміятися з політики, то ти надто сумна людина. Краще вміти посміятися з будь-кого. Та чи не найкумедніше було спостерігати, як важко даються серферам рухи в маскарадному вбранні. У мокрому костюмі весь час застрягаєш. Я бачив людей із маскою на обличчі. Навіть не знаю, як вони катаються. Але робити це у костюмі точно набагато важче. Перука спадає, через маску тяжко дихати. Усе це тільки для класних фото в Інстаграм та веселих спогадів. Позитивних емоцій цього разу вистачило усім. Передголовінські запливи в Ньюпорті стали вже доброю щорічною традицією. Ольга Жидецька, новини, телеканал Інтер. Українська тенісистка Еліна Світоліна після тріумфальної перемоги в турнірі WTA увійшла до п'ятірки найсильніших тенісисток планети, піднявшись у світовому рейтингу з 6 на 4 місце. Напередодні в Сингапурі Еліна виграла підсумковий турнір, у якому змагалися 8 найкращих тенісисток світу за підсумками року. У фіналі одеситка обіграла суперницю зі Сполучених Штатів Слоан Стівенс. Еліна Світоліна стала першою українкою, яка перемогла у цьому престижному турнірі. Австралійські поліцейські врятували з океану кенгуру. Тварину, яка борсалася у воді, помітили місцеві відпочивальники. Правоохоронці, що прибули на їхній виклик, спробували упіймати відчайдушного плавця, але він вирвався та знову кинувся в море. А зрештою, рятувальникам вдалося виловити наляканого турбуна і відвести у центр дикої природи. Там його ретельно оглянуть зоологи. Наразі все. Більше новин буде у випуску о 9-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.